За 3 місяці в цій п'ятиповерхівці, що по вулиці фон Візіна, 16А, заживуть комунальники. Справляти новосілля тут будуть 120 родин, які працюють в КП міста Харкова. Інна Жмихова – одна зі щасливчиків. Каже, її чоловік квартиру заробив працею у Харків-Горліфті. Предприятие нам дали квартиру, о чем мы очень рады, и своими силами делаем здесь, стараемся побыстрее, получше, и чтобы чистенько, аккуратно и войти, чтобы жить здесь побыстрее. З омріяним житлом тепер і електромонтер Володимир Красільніков. Чоловік досі не може повірити, що з дружиною та донькою віднині мешкатиме окремо від родичів. Здесь будет у нас детская, в той комнате будет у нас наша комната. Сейчас сделаем туалет, ванную. Будет коридор просторный. Свое жилье есть свое жилье. Рішення забезпечити родини комунальників власними квадратними метрами прийняли у мерії 3 місяці тому. На міськвиконкомі ухвалили передати колишній гуртожиток, який тривалий час експлуатувався в'єтнамською громадою, з балансу міськелектротрансу на баланс Харків-Горліфту. Що з цього вийшло? Результат сьогодні наочний. П'ятиповерхівку капітально ремонтують. Робочі міняють вікна, двері, сантехніку. І головне – будівля повністю вже готова до опалювального сезону. Поменяли несколько батарей на этажах. Сейчас рампу приводим в порядок. Поменяли задвижки, врезали новые стояки, те, которые пришли в негодность. Не буде у Новоселіві проблем з водою та каналізацією. Комунальники поміняли у будинку всі труби. Проклали понад 5000 погонних метрів нових мереж. На сьогоднішній день замінені 100% труби каналізаційні. Це стояки і лежаки по підвалу і по всім етажам. Кипить робота і на даху гуртожитку. Комунальники тут капітально ремонтують покрівлю. Зробили спочатку бетоном стяжку, а тепер стелять трубороїд у 2 шари. Кровли тут вообще не было. Она сгнила вся, прогнили все слои до самых бетонных плит. Нам пришлось все это снять, этот весь слой, там 3 слоя, разбивать асфальт. Втім, не ремонтом єдиним. У гуртожитку на 1-му поверсі організують їдальню. Это будет блок питания, как столовая, кафе-столовая, для того, чтобы сотрудник утром проснулся, пришел, попил чай, позавтракал, сосиску съел и ушел. Відчути щастя новоселе люди зможуть напередодні Нового року. Тоді вони й отримують ключі від новеньких квартир. Олена Мітясова, Євген Дроботов, Харківські звістя.